усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. Завтра завершується подання заяв на повернення суми субсидій громадянам, які зекономили кошти за газ та електрику для індивідуального опалення. В управлінні соцполітики міськради прийняли 6,5 тисяч заяв тернополян. У Тернополі сьогодні вшанували пам'ять громадсько-політичного діяча Івана Гавдиди з нагоди 15-ї річниці його смерті. 8 українських велосипедистів сьогодні завершили велопробіг «Чумацький шлях» Сполученими Штатами Америки і Канадою, під час якого зібрали 10 тисяч доларів для поранених бійців АТО. Завтра завершується подання заяв на повернення суми субсидій громадянам, які зекономили кошти за газ та електрику для індивідуального опалення. В управлінні соціальної політики міськради прийняли понад 6,5 тисяч заяв. З них оформили сьогодні 295, повідомив начальник управління Володимир Сулима. Ми в управлінні соціального захисту в переддень заповнення заяв на повернення зекономлених коштів за газ. О 10-й годині тут у коридорі людей не було, а зараз 12-та і кількість людей зростає. Треба економити, Україну треба піднімати, треба економити, бо інакше не виживуть. Хто має багато грошей, то не економити, розумієте. Хто має трьохповерхові, чотирьох, вони не економити, я мушу економити. Мені гроші потрібні, бо я пенсіонерка, що тої пенсії 1,5 тисячі, то мені їх потрібні. І я економила газ, на мінімум ставила. Я ту рік оформляла, було більше таких, зараз легше. Бачу менше тих вимог, як у торік. Ту рік було більше вимог. Другий рік поспіль нам повертають кошти приблизно в кінці року, листопад-грудень. Минулого року повернули 670 гривень. Цього року надіюся також на повернення. Цього року не виходить субсидія, і я думала, також і не буде повернення. Але казали сусіди, що можна написати заяву на повернення за минулий рік, та я так дотягнула до останнього. Спеціаліст управління соціального захисту Наталія Німуха розповідає, що найбільше громадян подавали заяви на повернення коштів за газ вчора, 29 серпня, понад 500. Я думаю, заява доступна є, вона така сама, як була минулого року. Тобто люди, які заповняли заяви минулого року, вони вже знають, як їх заповняти. Кошти за газ та електрику для індивідуального опалення повертаються громадянам за минулий опалювальний сезон, що тривав з жовтня минулого року по квітень нинішнього. Газова служба надала інформацію управлінню соціального захисту з кількості людей, які зекономили на опаленні. Це біля 12 тисяч громадян. З них наразі написали заяви половина громадян, каже начальник управління соціальної політики Володимир Сулиман. Відповідно до урядової постанови, до 1 вересня мешканці міста повинні подати заяви на монетизацію, тобто повернення коштів за економлені субсидії до 1 вересня. Сьогодні вже більше 6 тисяч сімей такі заяви подали. І відповідно кошти до кінця року їм будуть повернені. Світлана Шумна, Оксана Галіяш. Новини. Зазначу, минулого року 9200 тернополянам повернули зекономлені кошти за газ та електрику для індивідуального опалення, повідомив начальник управління соціальної політики міської ради Володимир Сулима. 35 людей сьогодні прийшли вшанувати пам'ять та помолитися за українського громадсько-політичного діяча з Тернопільщини Івана Гавдиди. Сьогодні 15-ту річницю з дня смерті Івана Гавдиди зібралися знайомі активісти та представники організації «Пласт» і молодіжного націоналістичного конгресу біля меморіальної дошки Івану Гавдиді. Рухатися і до захисту держави, і до остаточної української перемоги. Слава Україні! Завжди спогад про нього ця усмішка. От, був веселий, любив жартувати, розумів жарти,
йшов по житті фактично з таким оптимізмом. То, на превеликий жаль, навіть не зважаючи, що ми мали вже і близьких людей в системах влади і силових структур, доступ до цієї справи є закритим. Ми знаємо, що його вбили. У нас було багато різних версій, ми проводили своє розслідування. Найбільш вірогідною виглядає те, що його вбили за його позицію в питаннях відстоювання Почаївської лаври як державної цінності і непередачі її московському патріархату. Він наш патрон, патрон нашого коріння, це означає, ми беремо з нього приклад і наслідуємо його. Ми рахуємо, що йому дали з спини удар, щоб він помер, бо він був дуже чесним політиком, але і тоді в той час таких, як він, пробували вбивати, щоб їх не можна було підкупити. Він є... Є, так би сказати, патроном нашої організації молодіжного націоналістичного конгресу. В той час він був заступником голови ОУН, от і одним із творців МНК молодіжної організації. От він загинув не своєю смертю, його вбили за його діяльність. От і ми кожного року відзначаємо цю річницю. Ми вважаємо його своїм хресним батьком. Зазначу, Іван Гавдида помер 30 серпня 2003 року. Його із проламаним черепом знайшли мертвим неподалік від власного помешкання у Києві. Через два дні тіло опізнали у морзі. Родом Іван Гавдида із Бережанщини. У 90-х роках брав участь в акціях студентської непокори. Був одним із засновників товариства української мови імені Тараса Шевченка. Тернопільського товариства «Вертеп» Бережанської станиці Пласту. Став одним із ініціаторів створення молодіжного конгресу українських націоналістів. У 2013 році в Тернополі на будинку обласної організації КУН на бульварі Тараса Шевченка встановили пам'ятну дошку Івану Гавдиді. За відвідування груп продовженого дня у школах Тернопільщини батьки школярів не платитимуть. Фінансування здійснюватимуть із бюджетів районних рад і адміністрацій. Про це повідомила начальник управління освіти обласної адміністрації Ольга Хома. А за відвідування дітьми груп продовженого дня у тернопільських школах батьки платитимуть частково. Ще частину коштів вноситимуть із міського бюджету. Вартість у кожній школі може бути іншою. Рішення про співфінансування у міській раді прийняли вчора, зокрема, затвердили положення про порядок надання платних освітніх послуг закладами загальної середньої освіти Тернополя. Також, згідно із документом, безоплатно зможуть відвідувати групи продовженого дня у тернопільських школах лише пільгові категорії школярів. За них кошти вноситимуть з міського бюджету. До пільговиків входитимуть діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти із малозабезпечених сімей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальній школі або інклюзивних класах, діти, чиї батьки загинули в АТО, є учасниками бойових дій на території проведення АТО, та батьки, яких отримали інвалідність під час участі в АТО. Про це повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. З 1 вересня усі першокласники навчатимуться за програмою нової української школи, яка, зокрема, передбачає створення освітнього простору для найменших школяриків у класах із новими меблями та партами. Сьогодні наша знімальна група побувала у Байковецькій загальноосвітній школі перших-других ступенів, щоб подивитися, чи готові там до навчання першокласників за новими стандартами та з новим обладнанням. Подробиці у сюжеті. 1 вересня поріг цього класу переступить 12 першокласників. Усі вони навчатимуться за програмою уже нової української школи, яка, зокрема, передбачає створення освітнього простору, побудованого за принципом 8 осередків. Одним з цих осередків є, наприклад, ось така інтерактивна дошка. Учитель початкових класів Світлана Гуменна показує інші зони освітнього простору – куточок природи, місце для усамітнення дитини, осередок педагога, ігрову частину. Щоб викладати за новою програмою, пройшла перенавчання, відвідувала спеціальні тренінги. Нас навчали в напрямку того, що ми дитинку повинні цілісно такій системі навчати, тому що діти не тільки вчаться читати, писати, а в першу чергу бути особистістю, яка буде використовувати свої знання на практиці подальшому. Тобто мати свою громадську думку, позицію, вміти себе поводити в суспільстві, ну і, звичайно, заробляти собі цим на життя. Так, і тому, ну, звичайно, за цією українською школою
створюються різні зони для того, щоб, по-перше, психологічний настрій був дитинки, коли вона заходить в клас, щоб було приємно тут перебувати. Ну, найперше, хочу звернути увагу, це коли раніше були класні куточки, а тепер ось така різниця між ними. Тому що я тут використала таке дерево нашого класу, і, звичайно, діток кожного, зокрема, в вигляді квіточки. Але крім того, це не просто малюнок, а малюночок, який несе певну інформацію. До 1 вересня у класі зробили ремонт, оновили старі меблі на нові парти, як передбачено програмою нової української школи. Ще чекають. В нашій школі меблі, якщо ви бачили, відповідно до зросту дітей, вони вже є завезені, закуплені відповідно відділом освіти Байковецької сільської ради. У всіх закладах нашої громади, в перших класах так і є. Ми очікуємо протягом місяця, нас запевнили, що у нас будуть парти, за якими дітки будуть. Це парти мобільні, які будуть пересуватися, тому що, ви знаєте, в Русі діти будуть весь час. І проблема підручників, вона, звичайно, є по всій Україні. Аліна Стефорак, мама першокласниці Каріни, знає, що донечка навчатиметься уже в новій українській школі. Згідно якраз і цієї реформи освітньої, чекаю, що дитину не будуть ставити під загальну планку оцінювання, що будуть більше приділяти увагу особливостям кожної дитини, будуть шукати задатки кожної дитини і допомагати їй розвиватися в тому, до чого дитина має нахил. Я думаю, це головне, тому що тоді дитині буде легше знайти себе в світі, легше реалізувати в житті. А знання, звичайно, що знання будуть. Якісь такі канцелярські приладдя ми, звичайно, придбали самі. Але в нас дуже хороша громада, дуже хороший сільський голова. І нам обіцяють допомогти із підручниками, і зі всім, що буде потрібно. Поки що немає? Поки що немає, але ну, це ж не від нас залежить. Тим часом шестирічна Каріна демонструє вміст свого шкільного ранця. Я дуже сильно хотіла до школи. Ми з мамою купили рюкзак, поскладували, що треба для школи. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. Ситуацію із забезпеченням шкіл області обладнанням за програмою нової української школи прокоментувала Ольга Хома, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Близько 40% ми маємо закуплено меблів, тобто ті, які доставлені вже у навчальні заклади. Хоча кошти усі проплачені по всіх районах, об'єднаних територіальних громадах, але ми тільки чекаємо доставки. На жаль, ми мусимо говорити і про те, що наші підприємства не готові до такої кількості забезпечення меблями, які стосуються не тільки Тернопільської області, а власне стосуються всієї України. 8 українських велосипедистів завершили велопробіг «Чумацький шлях» у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Зараз виїжджаємо з Балтимора, їдемо до Вашингтону і нас супроводжує поліція. А зараз момент істини. Саме в цьому місці, де я стою, ми проїхали рівно 10 тисяч кілометрів, починаючи від Каліфорнії, від Лос-Анджелеса. Ще лишилось зовсім трошки, приблизно 50 кілометрів, і ми будемо в Вашингтоні. Я все не вірю. У мене навіть велокомп'ютер збивається, він напише 10 тисяч, моргає на 9999 метрів. Бачите, навіть для техніки ця дистанція є неймовірною, а ми це зробили. Отже, залишився сотий день. Сьогодні було дуже тепло. Дуже мала відстань, але, ну, як ви бачите, тепло. І я майже його ненавиджу. Ми фінішували, якраз тут пройшов дощик трохи. І так спекотно і волого. Тому ми всі мокрі. Все, ми завершили свій велопробіг. Богдан Буденчук, новини.
Зазначу, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона і 1 з Тернополя стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Мандруючи Сполученими Штатами Америки і Канадою, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. 6 вересня у велосипедистів запланована зустріч в українському посольстві у Вашингтоні. Тиждень вони проживатимуть у духовній семінарії. 8 вересня велочумаки вирушать до України. І на двотижневий відпочинок у Затоку в Одеську область 1 вересня о 9-й годині від архікатедрального собору поїде 80 дітей, учасників АТО з Тернополя. В Затоці діти відпочиватимуть у приватному пансіонаті на березі лиману. Для них організують культурно-масові заходи та майстер-класи, повідомляє координатор волонтерської групи громадської організації «Схід та Захід Єдині» Василь Конько, який зараз займається організацією відпочинку для дітей, тому інформацію передав нам телефоном. 1 вересня чергова відправка, я не знаю по що, 9-та, 10-та, це кількість 160 дітей, 80 з Тернопільщини, решта зі всієї України, зі Сходу, з Центральної України, Львів, Рівне, Осічанськ, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Старобільськ, Чугуїв, Полтава, Суми, Бровари, Київ. Всі з'їжджаються з СМТ «Затока» на бархатний сезон, буде відпочинок двохтижневий, туди входить. Проживання в комфортабельних номерах, чотирьохразове харчування, різноманітні екскурсії по морю, Акерманська крепость Білгород-Дністровська, потім аквапарк дворазово, різноманітні екскурсії по місту Одеси. Ввечері дітям різноманітні розваги, конкурси, дискотеки. Тож діти будуть, як завжди, задоволені. І на цьому у мене все, а у сусідній студії «Тема дня» уже є наша ведуча Оксана Максимлюк. Доброго вечора, Оксано. Про що сьогодні розмовляєте? Вітаю, Іро. Сьогодні говоримо про готовність тернопільських шкіл до нового навчального року. Не перемикайтеся, буде цікаво. Одразу після прогнозу погоди зустрінемося у цій студії, Іро. Ну що ж, вам гарного ефіру, а я нагадую нашим глядачам, що наступний випуск новин о 20:40. Не пропустіть.